ми практично 2,5 місяці протримали 6 галузей економіки, в яких доволі велика кількість зайнятих осіб, малий і середній бізнес протримали закритою і без можливостей розвиватись, заробляти гроші. Україна має можливість інвестувати в інфраструктуру. Це одна з найкращих інвестицій з точки зору економічного розвитку, мультиплікатора, створення робочих місць. Це дало нам можливість наповнювати бюджет і втримати економіку, показати кращий результат в другому кварталі. Замість очікуваних 14% просідання економіки ми отримали 11%, тобто трошки менше просіли, ніж навіть очікували. Буквально в середу на засіданні уряду було дане розпорядження провести аудит. Держаудитслужба таке розпорядження протокольне вже отримала. Тому найближчим часом, там згідно процедур, встановлених законодавством, ми отримаємо офіційні результати аудиту ковідного фонду, які зможемо надати нашим міжнародним партнерам.